Відповідаєте, що в Норвегії там потепліли, нарешті ви вдягнули там плащики, курточки. А тут уже ми ходили в футболках і прийшлося вдягнути курточки і плащики, і тому переходити із жари в холод набагато виявляється складніше, ніж переходити з холода в жару. Вчорашній день, друзі, сходила в парк, показала вам відео, викинула, наскільки змогла, наскільки було в мене був оцей настрій, але мені хотілося вам передати, хотілося взагалі дивитися лише на воду. Я вам показала чудовий Дніпро, такий чудовий тихий Дніпро, що хотілося сісти на човника і проїхатися. Хотілося оце ніби як лід, отаке було. Так, п'ятно почув, що ми тут, іде до нас п'ятно. Я вам зараз покажу і п'ятна. Зараз він сидить, дивиться. Вони всі зараз вигрібаються. Бачите, ніде нікого немає. Після оцього два дні було холодно. Вони зараз всі, Дашка лежить на сонечку, гріється. Буся нарешті вичухалася від цього столу пасхального, ну, тобто від тих кісток, що вона вкрала в Дашки. Тепер ми зрозуміли, що кістки ні-ні-ні, і взагалі. Всі ветеринари кажуть, що кісток собак не можна, собакам. Але от ми помітили одне, що собаки, ті, які навіть скажу, яких не торкнулася людська рука, тобто це звичайні дворняги. В них кишківник набагато сильніший. Вони обожнюють кістки, які ти їм не даси, чи сирі, чи варені. Варені твердіші кістки, сирі вони м'якші. І навіть на базарах у нас продають, називають мозгова косточка. Це спеціально, ми колись брали біткоїни, спеціальна кісточка. Там дуже багато сухожилля, там отака, вона для них як смаколик. Ну, от всі ті собаки, які схрещені, якась з якоюсь породою, там, де людина приклала свою руку, ті собаки всі хворіють від кісток, від всього іншого. І наша Буся, оскільки вона дуже в здоров'ї, ну, мабуть, слабенька. Вона мені чимось на лисичку похожа. Вона така, зовсім інший в неї характер, ніж у Дашки. Дашка у нас це та собачка, яка дворняшка, тому Дашка може гризти. Ми дали, занесли собачкам, які бігають, як на них називати, не знаю, безхатченки чи що. Ну, давайте так назвемо. Їм хоч би що, а от Буся наша захворіла. Так, отак от. Але Бусі вже легше, вона відійшла, і давали сире яйце, давали льон, відпоювали водичкою і давали обов'язково ацербент, щоб, ну, раптом що, тому що ми всі знаємо, якщо кишківник уже працює невірно, тобто якщо іде, як це сказати, ну, про нос таки скажу, друзі, тоді треба обов'язково в першу чергу брати всі крейди, активовані вугілля, всі-всі-всі ацербенти. Те, що забере, якщо вже пішли там не гаразди, значить обов'язково треба забрати те, що почне отравляти ваш організм. Сходили ми вчора в парк. Походили, подивилися, показала вам чудову воду. І насправді в парку мене вчора саме найбільше, мені саме найбільше сподобалося це морозиво. Чи якийсь був день нікуди. Ну, щось таке було, друзі, що я в усьому бачила лише негатив, не знаю чому. Пишіть, чи буває таке у вас. А якщо буває, то треба ж, звичайно, чимось розвіятись. І так, як я вам і казала, ну, що треба зробити? Звичайно, треба, якщо немає грошей, одне, це є такий навіть анекдот,
жінку